На цьому тижні мер міста Фомичів взяв участь у соціально-оперативній нараді на ЧАЕС, де розповів про підготовку міста до опалювального сезону. Щодо технічної готовності, є свої нюанси і в цьому аспекті. Ми завершуємо капітальний ремонт димової труби нашої центральної котельні. Був проведений додатковий тендер. Замовником виступає в цих робіт Київська обласна державна адміністрація. Додатковий тендер проведений на додаткові роботи. І вже в п'ятницю, максимум в понеділок, компанія, яка є підрядником, повинна вийти на завершальну фазу і за 10 днів завершити всі ремонтні роботи. Як тільки вони будуть завершені з можливістю запуску самої котельні, у нас є договір підписаний на газопостачання з компанією «Нафтогаз Трейдінг», це дочірня компанія НАК «Нафтогазу», ми будемо розпочинати прогрів системи, звісно, у людей з'явиться гаряча вода. Але для цього треба, щоб роботи по трубі були завершені. Це технічний аспект нашої роботи, все інше в плановому режимі, житловий фонд підготовлений, об'єкти соціально-культурного і побутового призначення готові до опалювального сезону, лікарня аналогічна. Щодо фінансового аспекту, він також в цьому році дуже важливий для нас, як зазвичай, але має більш яскраве забарвлення з урахуванням тих цін, які ми маємо на енергоносії в цьому році. Вони суттєво змінилися, якщо хтось спостерігає, що відбувається на європейських ринках, а ми від цього залежні, то ціна газу на європейських хабах з весни, коли він був близько 200 доларів за тисячу кубів, зросла вже до 700 доларів. Прогноз на жовтень місяць закупівля сьогодні відбувається саме за такі ціни. Звісно, виникає питання, де український газ, який ми видобуваємо самі, і відповідь на це питання ми врешті-решт отримали від Кабінету міністрів. Газ для населення на весь опалювальний сезон, в тому числі для підприємств теплокомуненерго, які забезпечують теплопостачання для житлового фонду, зафіксовано на рівні 7420 гривень, плюс транспортування і розподіл. Тобто така ціна буде у нас для населення. Що це означає? Це означає, що тарифи в економічній складовій повинні були б все-таки зрости для потреб населення, але не суттєво, не так, як вони зростуть для потреб бюджетних і сторонніх організацій. А споживання бюджетних організацій у нас теж чимале, маючи таку інфраструктуру, яка сьогодні є в Славутичі, дитячі садочки, школи, спортивні комплекси, лікарня, все таке інше, це чимале навантаження. Разом з тим, з Кабінетом міністрів ми в активному діалозі для того, щоб ціни для населення взагалі не змінювати в цьому опалювальному сезоні, незважаючи на те, що все-таки ціна на газ зросла. При стримувальному ефекті від українського газу, собівартість якого оцінюється трошки більше 4 тисяч гривень, а добувається його близько 13 мільярдів кубів і за потреби більше 15 мільярдів для населення, така ціна, яку я вже оголосив, 7400. Для того, щоб зберегти ціни на енергоносії для населення в вигляді теплової енергії на рівні минулого року, або хоча б на незначне збільшення піти, ми знаходимо компенсатори для місцевих бюджетів. Тому що єдиний, хто може компенсувати підприємства, які займаються теплопостачанням, це місцеві бюджети. Держава не має такого прямого впливу, держава може впливати тільки на ціни енергоносіїв, що вона й зробила у вигляді ціни 7400. Ми знаходимо порозуміння в додаткових компенсаторах. Ну, в першу чергу це полягає в тому, що, скоріш за все, в новому бюджетному році буде збільшена в податковому кодексі прописана частка відрахування ПДФО до місцевих бюджетів з 60%, те, що ми маємо сьогодні від всіх відрахувань, до 65%. Для Славутича, зокрема, ця цифра буде мати абсолютну величину в вигляді близько 20 мільйонів гривень. Це не дасть нам 100% компенсувати нашому підприємству різницю в тарифі для населення, але суттєво полегшить нам ситуацію. По Славутичу ми маємо індивідуальний підхід в діалогі з Кабінетом міністрів і працюємо над тим, щоб базова дотація для міста була збільшена з 30 мільйонів, ну хоча б до 70. Да? Тоді ми зможемо компенсувати у ЖКГ всі збитки по тарифу на населення і витримати цей рік опалювальний сезон для бюджетної сфери. Тому що тільки бюджетна сфера потягне у нас до кінця року плюс 17 мільйонів і наступний рік ще плюс 28.
От такий розрахунок ми на сьогодні маємо. Виклик серйозний, але якщо порозуміння буде знайдено і ми будемо мати відображення в усіх домовленостях в бюджеті державному, то Славутич опалювальний сезон відпрацює нормально. Населення не буде відчувати збільшення вартості теплової енергії, і ми зможемо забезпечити наші дитячі садочки, школи тепловою енергією в повному обсязі на весь опалювальний сезон. А також про перспективи другої школи і вакцинацію у місті. За 2-3 роки ми хочемо вийти в другій школі на початкову школу, де будуть сконцентровані лише початкові класи, що дасть можливість нам трошки відтермінувати спілкування молодших дітей з старшим. Оце головна мета, яку ми розглядаємо. Паралельно буде початкова школа залишатись в школі номер 4, регіонально вона з іншого боку знаходиться, щоб людям було комфортно з тих самих Добринівського, Чернігівського, Печерського квартала, якщо вони не хочуть користуватись послугами другої школи, користуватись послугами четвертої. Такі плани у нас по освіті. Є інша складова навчального процесу, дуже важлива, вона прозвучала сьогодні і з ваших вуст, Валерій Олександрович, це вакцинація. Для того, щоб ми в режимі жовтої помаранчевої зони, а жовта, ну, з ймовірністю 99,9 у нас точно буде, скоріш за все, до помаранчевої дійдемо, ми могли залишатись в офлайн режимі навчати наших дітей, є дуже прості критерії, які сьогодні вказані в постанові Кабміну. 80% вакцинованого персоналу. На жаль, ситуація в школах не однорідна. Якщо взяти, наприклад, ліцей, ми маємо більше 92% вакцинації, і там немає сумнівів, що ми будемо працювати в офлайн-режимі весь навчальний рік. А що таке онлайн-режим, ми побачили по результатам ЗНО цього року. Ті батьки, які мали випускників, в цьому дуже добре переконались. Це не лише Славутич. Вся Україна просіла по ЗНО, мені здається, гірших результатів за весь час тестування зовнішнього незалежного оцінювання в Україні ще не було. Це якість освіти. Це якість освіти, і ми повинні повернути освіту в навчальні заклади. Але деякі школи мають вакцинацію на рівні менше 30%. І тут в мене є великий сумнів, як ми будемо проходити цей навчальний рік. Тому ми обговорювали з колегами питання стимулів і покарань, коли кажуть, є кнут і пряник, пряники закінчились. Да, залишився лише кнут, і ми маємо такий активний діалог з освітньою когортою щодо стимулювання їх до вакцинації. Сподіваюся, що знайдемо порозуміння, але є і ризики того, що деякі навчальні заклади все-таки в режимі жовтої, помаранчевої і червоної зони будуть працювати в онлайн-режимі. Тут буде дуже важко батькам пояснювати, чому одна школа спромоглась вакцинуватись, а інша зайняла іншу позицію. І багато що залежить, так як і у вас, від керівника цеху, там від директора школи. Ведемо цей діалог і сподіваюся, що знайдемо розуміння в найближчим часом змінити ситуацію. Тим більше, що трошки змінюються умови. Якщо ми маємо жовту чи помаранчеву зону, то 80% вакцинації повинно бути першою дозою. Цього буде достатньо для того, щоб ми продовжували офлайн режим. Червона зона, зрозуміло, що там повна вакцинація, два щеплення і відповідний ковідний сертифікат маємо продемонструвати для того, щоб школа залишалась в роботі. Отака перспектива в нас по цьому навчальному році. Про вакцинацію вже сказали, у нас трошки більше 10 тисяч населення вакциновано першою дозою, відповідно другою менша кількість людей. Активність справді впала, і той період, коли ми чекали з нетерпінням вакцину, організовували максимально центри вакцинації, щоб люди могли вакцинуватись, на жаль, вже пройшов. Тепер треба вмовляти людей, мотивувати, ну або створювати інші умови для такої роботи. Сподіваюся, що найближчим часом лікарня вийде на показних 75% вакцинованих медичних працівників. Це теж важливо, коли самі лікарі демонструють необхідність вакцинації. Тому що дуже важко переконувати людей і населення вакцинуватись, коли лікарі відмовляються від вакцини. То виникає питання, а чому ж ми тоді повинні? Крім того, відповів на питання від учасників соціально-оперативної наради, зокрема про перспективи дитячого відділення лікарні. Реформа, яка триває до цього часу, диктує дуже чіткі вимоги для того, щоб це відділення працювало. Це і кількість пацієнтів,
Це і відповідні фахівці, з якими також сьогодні є проблема в дитячому відділенні. Ніхто не хоче його очолювати, брати на себе відповідальність. Ми намагаємось знаходити мотивацію і в житлі, і всьому іншому, але кадрове питання залишається відкритим. Завдання таке перед генеральним директором стоїть. Я не можу вам гарантувати, що це буде найближчим часом, але ключове завдання, яке ми для себе бачимо по лікарні, вийти на опорну лікарню. Тоді ми будемо зобов'язані тримати дитяче відділення і забезпечувати ці послуги. Це завдання стоїть з 1 січня 2022 року. От не пізніше, ніж цього періоду, при позитивному вирішенні опорної лікарні, в нас буде дитяче відділення, відновлена його робота. Сьогодні персоналу немає, це правда. Це вкрай болюче питання для нас. Медицина – вкрай болюче питання. Тому що з одного боку не вистачає персоналу, з іншого боку немає грошей, як за це сплачувати. Ми лише в цьому сезоні віддаємо близько 20 мільйонів додаткового ресурсу з міського бюджету для того, щоб утримувати лікарню. А по суті, по реформі вони повинні бути повністю самоокупні за рахунок тих тарифів, які їм встановлює НСЗУ. Виживають лише тільки за рахунок ковідного відділення в період карантинних сплесків, коли в них є пацієнти. Тоді в них з'являється трошки більше ресурсу, вони виживають. А все інше просто нерентабельно. Тому 1 січня 2022 року з великою ймовірністю і моїм сподіванням у нас дитяче відділення з'явиться. Але для цього треба знайти персонал. А також про ковідне відділення у нашій лікарні. Для того, щоб бути в ковідному відділенні першої хвилі, ми повинні були б забезпечити всі ліжко-місця, які в нас були в минулому етапі, централізованим постачанням кисню. Частину ліжко-місць у нас 100% забезпечення, але частина – це через кисневі концентратори. 25 ліжко-місць ми маємо забезпечені централізованим киснем, і оці 25 ліжко-місць ми хочемо, щоб були включені в другу хвилю, з цим працюємо. Тому що, ще раз повторюю, для них це кошти. Але можу вас запевнити, що і генеральний директор лікарні, і весь персонал це розуміє. Якщо будуть з'являтись, краще, щоб цього не було, важкі хворі на ковід в нову хвилю, ми будемо залишати їх в Славутичі. Скоріш за все, ми не отримуємо за це на першому етапі коштів, будемо знаходити компенсатори з міського бюджету. Але ввести в Переяслав чи в інше місце важкого хворого ми точно цього не будемо. Ми вже маємо досвід, ми вже знаємо, що з цим робити. Тим більше, що персонал наш готовий надавати допомогу. І якщо дивитись на сухі цифри, вибачте, але вони, мабуть, і є основними. То рівень смертності в нашому ковідному відділенні один з найменших в Україні. Це треба враховувати, це означає, що рівень лікування достатньо високий. Ми знаємо, як з тим впоратися.